Ще одна серйозна ДТП сталася в Одесі. Автомобіль в'їхав у натовп людей, які протестували проти будівництва нової висотки. Усі деталі знають наші кореспонденти. Аварія сталася на вулиці Корольова в Одесі. Протестувальники перекрили дорогу, але зненацька один з автомобілів, не зупиняючись, поїхав прямо на людей. Двоє отримали травми. Це учасниці акції та співробітник поліції, який забезпечував порядок. У нього відкритий перелом ноги. За кермом автівки була жінка. Чому вона скоїла наїзд, невідомо. Момент ДТП потрапив в об'єктив нашої камери. Територія, де має бути будований соціальний об'єкт, по договору. Дорогу місцеві жителі перекривають вже втретє за останні два тижні. Причина – ось ця ділянка у спальному районі, де раніше був дитсадок. Люди кажуть, комерсанти будують тут житловий комплекс. Висота будинків 16 та 24 поверхи. Впритул до їхніх осель, школи і дитячого садка. І стверджують, проєкт розроблений з порушеннями, тож дозвіл на будівництво має бути скасований. Согласно зонингу и генплану, эта территория не предназначена для строительства жилых домов. Мы просим власти, требуем, чтобы они обратно отозвали этот земельный участок и восстановили детский сад, который так необходим. Разом з тим у компанії-забудовника розповідають, це буде лише 16-поверховий будинок з підземним паркінгом, офісними та торговими приміщеннями. Щодо звинувачень з боку жителів району, кажуть, документацію узгодили всі інстанції, тож чому не будувати? Там не нарушені санітарні, там не нарушені пожежні норми, там не нарушена інсоляція. Ми ніде нічого не нарушили. Ми отримали всі документи, які предусмотрені діючим законодавством. Утім, після масових протестів міська рада звернулася до Департаменту архітектурно-будівельного контролю Одеської області з проханням усе ж перевірити документацію. Якщо департаментом буде виявлене порушення при наданні містобудівних умов та обмежень, і вони будуть скасовані, це є підставою для скасування дозволу на виконання будівельних робіт. Результати перевірки стануть відомі найближчими днями. Що ж до жінки-водія, яка в'їхала в натовп, то їй доведеться відповідати за свої дії перед законом. Поліція відкрила проти неї кримінальне провадження. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеса.